Орієнтовано на результат. Програму співпраці з НАТО нової якості затвердив уряд. Можуть повторити. США готові запровадити нові санкції проти Північного потоку-2. І земля і воля. Рада готується голосувати щодо ринку землі, тож чи стане їй політичною волі, дізнавалися мої колеги. Головні події та теми дня оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Окупанти на сході країни щодня збільшують потужність та інтенсивність вогневих атак. Після тривалого періоду тиші зафіксовано обстріл поблизу Щастя, де противник випустив протитанкову керовану ракету. Минулої ночі та під ранок бойовики двічі атакували захисників Новотроїцького. Також під ворожим вогнем опинилися оборонці Мар'їнки, Широкиного та Оріхового. В останньому, крім уже звичних гранатометів та кулеметів, ворог застосував міномети 120-го калібру. Втрати з нашого боку немає. Річну національну програму «Україна-НАТО» нової якості схвалив Кабмін. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, уперше розробка документа здійснювалася за міжнародною методикою «Results-based management», тобто управління, орієнтоване на результат. Саме така методика використовується при підготовці стратегічних документів у державах-членах Альянсу, Світовому банку та в ООН. І нагадаю, в січні Київ подав заявку на участь у програмі НАТО «Партнерство розширених можливостей». Очікується, що участь у ній, зокрема, дасть можливість оперативніше обмінюватися розвідувальними даними з Північно-Атлантичним Альянсом. І це вкрай важливо на тлі російської воєнної агресії проти України. Водопостачання до Криму не буде відновлене до повної деокупації півострова. Про це заявив постійний представник президента України ВРК Антон Куриневич. У своєму дописі у Фейсбук він спростував інформацію щодо можливого продажу води на анексований Росією півострів. Нагадаю, що таку ідею раніше виголосив глава бюджетного комітету Ради Юрій Аристов. За тиждень представники парламентського комітету з прав людини відвідують Херсонщину, аби ознайомитися з питаннями окупованих територій Криму. Але, як зазначив Куриневич, з водопостачанням ця поїздка не пов'язана. Два круїзні лайнери з тисячами пасажирів на борту опинилися на карантині через уханський коронавірус. Влада Гонконгу наказала ізолювати на два тижні всіх, хто прибуває з материкового Китаю. А жителька Таїланду, яка подолала хворобу, розповіла журналістам, як почувається. Уся нова інформація про поширення вірусу у матеріалі Тетяни Логунової. На ганку лікарні на пані Сай Йонг чекають десятки журналістів, аби привітати з одужанням і розпитати, як вона зрозуміла, що підхопила новий коронавірус. Я відвідувала місто Ухань, а коли повернулася додому, до Таїланду, відчула сильну втому. Спершу списала це на свій вік, та потім почалися запаморочення. Я не могла їсти, було тяжко дихати. Пані Сай Йонг негайно госпіталізували і виявили, що вона інфікована новим коронавірусом. З хворобою організм впорався самотужки. Лікарі не застосували жодних противірусних препаратів. Імунна система пацієнтки змогла сама подолати вірус. Крім пані Сай Йонг, повністю одужали ще близько тисячі осіб. Порівняно з учорашнім днем ця цифра збільшилася удвічі. На жаль, більша кількість жертв вірусу хвороба вже забрала життя 500 людей, ще 25 тисяч інфіковані. І як прогнозують експерти, це ще не пік епідемії. Його слід чекати за кілька тижнів. Щодня світові ЗМІ повідомляють про нові випадки зараження. Біля берегів Японії на карантині цілий круїзний лайнер, на борту якого понад 4 тисячі людей. Виявилося, що один із пасажирів корабля, який вже зійшов на берег, був інфікованим. Медики перевірили усіх, хто тісно спілкувався з чоловіком, і знайшли заражених. Ми перевірили більше 30 пасажирів, у 10 тест показав позитивний результат. Цих людей терміново евакуювали з корабля і доправили до лікарні. А медики Гонконгу тестують на вірус усіх пасажирів лайнера, який уранці пришвартувався у порту. Екіпаж повідомив, що кілька десятків туристів скаржаться на підвищення температури і кашель. Поки не буде результатів аналізів, людям категорично заборонено покидати корабель. Сьогодні ж голова адміністрації Гонконгу Кері Лам
повідомила, усі, хто прибуде з материкового Китаю, відтепер відправлятимуть на карантин. Ці обмеження стосуватимуться жителів материка, зокрема Гонконгу, та решти наших відвідувачів. Вони будуть змушені провести на карантині 14 днів. Втім, місцеві медики вважають, що цього недостатньо. Вони оголосили страйк і вимагають негайно і повністю закрити усі кордони з материковим Китаєм. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал Інтер. Евакуйованих із Китаю росіян відправлять до Сибіру. У Тюменській області для них облаштували карантинну зону. Про це повідомила віце-прем'єр РФ Тетяна Голікова. Вона запевнила, 147 людей, серед яких, до речі, один громадянин України, розмістять у заміському реабілітаційному центрі. Карантинну зону обнесуть двома периметрами огорожі, а охоронятимуть її бійці Росгвардії. Сполучені Штати можуть запровадити додаткові санкції проти Північного потоку-2, якщо будівництво магістралі поновлять. Про це повідомило німецьке видання Handelsblatt. Палата представників і Сенат готові прийняти іще один закон про обмеження, якщо Росія спробує добудувати газогін у Балтійському морі. Видання зазначило, що наприкінці 2019 року вистачило лише одного листа сенатора Теда Круза власникові швейцарської будівельної компанії Allseas. Вона вкладала труби для Північного потоку-2, аби будівництво газогону перервалося. Нагадаю, проєкт вартістю у 10 мільярдів євро зупинили минулого року саме через загрозу американських санкцій. Ринок землі. Вже завтра законопроект про нього винесуть на голосування у парламенті. Але депутати вже визначилися, чи підтримувати цю ініціативу. Тож, чи стане голосів для відкриття земельного ринку в Україні, дивіться далі. У парламентській більшості заявляють, що готові на справжній героїзм. Задля ухвалення закону про землю працюватимуть ненормований робочий день. Навряд чи за один день справимося, але у нас вже є прекрасна норма регламенту, за якою ми можемо проголосувати до закінчення питань порядку денного, розглядати. Ми можемо в ніч попрацювати разом з вами. Якщо не будуть погоджуватися депутати саме на такі підходи, то мені здається, що більше доби тримати в Верховній Раді депутатів ніхто не зможе, вони вимушені будуть переносити на наступний день. Опозиція чекає від парламентської більшості регламентських хитрощів, щоб домогтися свого і отримати позитивне голосування. Купа поправок, що виникли після першого читання, не врахована. Значний перелік пропозицій від фракцій, що не входять до більшості, за їхніми заявами, проігнорована. Ми пропонували розбити впровадження земельної реформи на етапи. Спочатку дати можливість фермерам і малим фермерам до 5 тисяч гектар викупити цю землю за допомогою державного фінансування, а після цього вже перейти на більш відкритий ринок. З парламентської трибуни та в кулуарах повідомляють, завтра під стінами Верховної Ради мають відбутися масштабні акції протесту противників реформи ринку землі. Завтра біля Верховної Ради збираються аграрії, всі асоціації, у них є просто повний збір. Профспілки, громадські організації, партії з'їжджаються з усієї країни, які не підтримують сьогодні продаж землі. І це завтра якраз буде реальний бій за Україну. Найбільше непокоїть опозицію те, що досі не відпрацьовані основні складові земельної реформи – єдиний земельний кадастр та земельний банк. Існує ймовірність афер та концентрація масштабних площ сільськогосподарських угідь в руках лише кількох покупців, яких визначатимуть корупційними методами. У нас готове вже обращення в Конституційний суд, є замечання, серйозне замечання. Цей закон, я убежден, буде відмінений. Тому своїх хазяїв МВФ, вони можуть обманувати, але вони роблять речі, які протирічать Конституції. Тому що Конституція, вся земля принадлежить людям, і якщо є державна земля, вона повинна бути розпайована перед цим, повинні бути забезпечені всі громадяни України. Ухвалення закону про ринок землі є однією з умов виділення нового траншу Міжнародним валютним фондом. У першому читанні закон уже був ухвалений у листопаді минулого року. Геннадій Вівденко, Ксенія Бровіненко, Максим Чемблін. Новини, телеканал Інтер. На Луганщині голодують шахтарі та їхні сім'ї. Через борги по заробітній платі працівники шахти «Гірська» влаштували страйк. Протягом півроку люди взагалі не отримують платню, а місцеві крамниці харчі їм у борг уже не відпускають. Про шахтарський протест розкаже Ігор Левинок.
Вообще. Я стою, у меня грудной ребенок дома, я его бросила и стою здесь, добиваюсь. У відчаї дружини шахтарів вдаються до крайнього заходу – голодування. Хоча жінки розповідають, на голодній пайці їхні родини фактично сидять від літа, відколи вугільне підприємство почало боргувати працівникам зарплату. Що нам є, якщо вдома холодильник пустий? Нічого вже нету. І займати вже не. І займати вже не у кого. Нам вже ніхто не дає. Ніхто не дає. Нас вже сміються. Шахта «Гірська» на Луганщині входить до складу державного підприємства «Первомайськвугілля». Виробнича потужність – 400 тисяч тонн вугілля на рік. 1600 працівників. Третина населення 20-тисячного містечка «Гірське» – це шахтарі та їхні родини. І вперше за два десятка років ці люди виборюють свої кревні ось так – голодуванням. Роботу копальні тимчасово призупинили. Стабільність у нас, видите, яка? Стабільність. Не виплата заробітної плати. Ні, виплата трьохразова в год. Не виплата заробітної постійної плати. От стабільність. Вчора жінки в 12 часов дня, жони шахтерів, об'явили голодовку, 10 чоловік. Я к ним присоединился 11-м. Шахтеры второй смены отказались опускаться в шахту. За ними третий, четвертый, сегодня первый. К нам присоединилась сегодня шахта «Карбонит». Гірники йдуть до своїх керівників. Ті проблему усвідомлюють та здатні лише озвучити цифри боргів і розповідають про можливі наслідки шахтарського страйку. Техногенні, технологічні наслідки. На сьогоднішній день задовженість по заробітній платі становляє 113 мільйонів гривень. Имеется задолженность полностью по ноябрю. И на сегодняшний день вот мы получили 20 миллионов. Еще 40 миллионов долга есть по декабрю месяцу. Поруч із шахтоуправлінням розташована продуктова крамниця. Харчами тут торгує пані Інна. Каже, у самої чоловік і син працюють на копальні. Але шахтарям у борг вона не відпускає. Господар лавки заборонив. Просять, а хто ж платити буде, діло в тому, що... Ми не даємо долг. Під що давати, коли не віддадуть? Тепер страйкарі п'ють лише воду. На шахті чергуватимуть цілодобово, аж поки не отримують зароблене. Ми будемо знаходитися тут і чекати якогось рішення нашого вищестоячого правительства. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Сучасні баталії на тлі середньовічного замку. Війна за торговельні місця точиться у Луцьку. Цієї ночі там сталася вирішальна битва. Важка техніка почала зносити торгові ядки, захищати свої місця кинулися підприємці. Міський ринок розташовано неподалік відомого замку Любарта. Нещодавно око на привабливий торговельний майданчик поклала міська влада. Ну а більше розкажуть мої колеги. Напередодні об 11 вечора на старий ринок у центрі Луцька заїхала важка спецтехніка. Взялися зносити торгівельні ядки. Наші люди побачили, що десь на окраїнах вулицях люди в балаклавах з болгарками, які на батареях почали різати забори. Зайшли туди. Потім з'явилися бульдозери, заїхав бульдозер один і застряг в ряді, там люди його зупинили. Другий бульдозер тік, не так казати. Ну і оце тітушки ті в балаклавах, він почали бити людей. Підприємці перекрили рух спецтехніці і демонтаж кіосків зупинили. Всю ніч охороняли ринок. На ранок більшість торгових наметів були потрощені. Був спільний контейнер з один хазяїн, мобілки і наші крупи. Оце буквально було скільки 3 хвилини, отой хлопком. Оце вони зібрали, підняли, кинули і все. Збитків багато. У ситуацію на ринку втрутилися правоохоронці. Поліцейські доставили вночі до місцевого відділу поліції 29 осіб, які перебували на місці події у балаклавах. Було встановлено їх особи. Всі ці особи – це співробітники муніципальної варти. До поліції із заявами про отримання тілесних ушкоджень звернулося 2 осіб. Після нічного погрому кілька сотень працівників старого ринку прийшли до міської ради. Підприємці кажуть, чиновники незаконно змушують їх залишити місце торгівлі. Є діючих 360 підприємців, які платять податки, у них були договори з КП «Волинські ринки». До 30 червня 2020 року договори у людей на руках.
Демонтаж кіосків законний, наполягають у мерії, бо на це є рішення міської сесії. Людям пропонують переїхати на новий ринок, а цю територію звільнити. У центрі міста планують зробити туристичну атракцію. Сесія міської ради не має права скасовувати рішення. Рішення скасовується тільки судом. Представники ринків, я їх розумію, вони захищають своє особисте. Це їхня робота, це їхній хліб, це їхні прибутки. Порозумітися з чиновниками підприємці так і не змогли. Поліцейські пообіцяли людям взяти ринок під охорону. А вже цієї п'ятниці сторони конфлікту мають сісти за стіл переговорів у Волинській обласній адміністрації. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. Безхатькам взялися допомагати волонтери у Чернівцях. Разом із підопічними кризового центру матері та дитини вони готують гарячі обіди і роздають тим, кому ніде жити. Харчі закуповують на гроші благодійників. Продовжить тему Ольга Паламарюк. Від самісінького ранку підопічні кризового центру матері та дитини готують обід. У нас усе вже є стушена печінка куряча з цибулею і морквою. Зараз готується ще гречнева каша. За кухаря сьогодні Ксенія. Вона мешкає в центрі з двома синами. Діти в 9-й вкладаються спадки. Ми спускаємося всі на кухню і починаємо приготування. Те, що, скажімо, може бути заздалегідь приготовано, воно готується з вечора. Сьогодні жінки готують обід не лише собі та своїм дітям, а й безхатькам. Курячий бульйон, гречана та ячмінна каша, тушкована печінка і капуста – всього 150 порцій. Планують нагодувати тих, хто не в змозі сам придбати харчі. Багатодітній матері Олені така ситуація знайома. До того, як потрапити сюди, жінка жила на вокзалі. Якщо б я на безхатьків місці була, то б я теж звернулася до таких людей, які це роблять. Я б теж діткам своїм взяла поїсти. Готову їжу фасують і везуть на Соборну площу міста. Тут на гарячий обід уже чекають чимало людей. Будь ласка, бери собі хлібчик, дитині. Кожного пригощають порцією бульйону, хлібом та гарніром. Дітей ще й солоденьким. Не відмовляють і тим, хто просто проходив повз і попросив зігрітися. Ми тут перший раз прийшли додому з бабусею. Та й без нічого, добре, що хоч мішочок мали біля себе. І так от зараз зігріється трошки, та й додому. Як вам бульйон? Смачний? Смачний. Харчі та солодощі закуплені коштом благодійників. Роздавати їжу допомагають студенти. Оскільки зараз зима, на вулиці така погода, то це саме вирішили, що це будуть безхатьки. Ті, які ночують на вулицях, ночують на вокзалах. Подібні благодійні акції у Чернівцях планують проводити щосереди до кінця березня. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися і подбати про тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Понад 40 населених пунктів знеструмлено в Україні через сильний вітер та опади. Найбільше постраждали Івано-Франківська та Одеська області. Наслідки рясного снігопаду сьогодні відчули на собі жителі Буковини. Там на одній з трас у напрямку кордону з Румунією утворилася чимала черга з вантажівок. У Міністерстві внутрішніх справ заявили, що до патрулювання доріг щодня залучатимуть 1600 нарядів поліції, аж поки негода не мине. За прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на всій території країни варто чекати на дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледицю та сильний поривчастий вітер. У центральних та східних областях оголошено штормове попередження. До пів метра снігу може випасти впродовж доби у Карпатах. Ну, а столиці метеорологи прогнозують хуртовини та ожеледицю. 38 людей загинули у турецькій провінції Ван у результаті сходження двох снігових лавин. Перша снігова хвиля напередодні накрила автівку та мікроавтобус на трасі Ван-Бахчисарай. Тоді п'ятеро людей загинуло та двоє зникли. Щоб їх знайти, відправили майже 300 працівників служби порятунку. Та під час пошуку сталося друге сходження, унаслідок чого загинули ще 33 особи. Скільки людей наразі залишається під снігом, невідомо. Рятувальні роботи сповільнюють туман та сильний вітер зі снігопадом. Нова Зеландія потерпає від масштабних повеней. Дощить на архіпелазі вже четвертий день поспіль. Найбільше затопило популярний серед туристів Південний острів. Там у деяких регіонах випало більше метра опадів. Річки залили дороги, зруйнували мости та спричинили сови ґрунту.
Відрізаними від цивілізації залишилися сотні людей. Їх вивозять гелікоптерами, ну а тим, кого евакуювати не вдається, скидають воду та харчі. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Мешканців низинних територій закликали тимчасово покинути свої домівки. І за прогнозами синоптиків, рівень води спаде лише за кілька днів. На острові Балі зафіксували спалах вірусу африканської чуми свиней. Протягом 2 місяців померло майже 900 тварин. Про це повідомило індонезійське видання «Джакарта Пост». Більша частина випадків зараження припадає на округ Бадунг. Ймовірно, звідти і поширився вірус. Спалах хвороби спричинила недбалість фермерів, які годували свою худобу відходами з готелів. Тамтешня влада запевнила, що тримає ситуацію під контролем, тож сподівається, що це не вплине на сферу туризму. Сполучені Штати звинуватили Башара Асада, Росію та Іран в ескалації конфлікту в Ідлібській зоні розмежування. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео. За його словами, напад асадівських військ на спостережні пости Туреччини – це серйозна ескалація. Нагадаю, напередодні сили Асада атакували турецькі підрозділи, які чергували в зоні розмежування в Ідлібі. Загинули 5 турецьких військових і 3 цивільних. У відповідь Анкара ліквідувала 76 військовослужбовців сирійських урядових військ. Сполучені Штати оновили ядерне озброєння на своїх підводних човнах, аби протидіяти Росії. Невелику кількість субмарин оснастили боєголовками малої потужності. Кожен такий заряд силою у 5 кілотон. Про це заявив заступник міністра оборони США з питань політики Джон Руд. За його словами, таким чином США зможуть ефективніше протидіяти своїм противникам, зокрема Росії, та швидко реагувати на будь-які загрози. Нагадаю, 2 роки тому Сполучені Штати прийняли нову ядерну стратегію, і згідно з нею Вашингтон першим може завдати ядерного удару. Промова, якої не очікували, Дональд Трамп виступив зі щорічним зверненням до Конгресу та американців. Про що він говорив і про які тези шоковані телекоментатори сказали, що такого в історії ще не було. Дмитро Онопченко послухав виступ президента США. Команда Трампа розділилася. Частина оточення радила президенту, мовляв, варто прискорювати події і приїхати на цей виступ 4 лютого вже із помилуванням, із виправданням в кишені. Втім, тиснути ще більше на конгресменів Дональд Трамп не наважився, і тому існувала інтрига. Ну а як відреагує та частина зали, яка і голосувала за проголошення йому імпічмента? Республіканці підкреслено підтримували. Демократи, хто бойкот голосив, хто сидів у залі, але з холодним порожнім виразом обличчя. І ще один момент. Президент має виступати просто поруч зі спікером Ненсі Пелосі, людиною, яка ініціювала його імпічмент і з якою глава держави із жовтня не вітається і не розмовляє. Як їм тепер один одному в очі дивитися? Трамп не був би Трампом, якщо пішов би тут на компроміс, про який просило його оточення. Руку Пелосі, простягнуту для привітання, він демонстративно не помітив. Уже з перших слів зрозуміло, для Трампа це щорічне звернення. Зайвий привід змусити ще раз про себе говорити і рекламувати те, чим він може пишатися. Вороги Америки тікають, доля Америки на підйомі. Майбутнє Америки яскраве і світле. Роки економічного занепаду завершилися. Він говорить про рекордно низьке безробіття, про 7 мільйонів нових робочих місць за його президентства, сконцентрований на проблемах внутрішніх і, схоже, спеціально уникає політики міжнародної. Каже здебільшого про те, що від нього хотіли б почути прихильники. Отже, обіцяє зберегти право на носіння американцями зброї, пропонує ввести заборону на аборти на пізніх термінах і анонсує ще більш жорстку міграційну політику. США мають бути прихистком для законослухняних американців, а не для кримінальних прибульців. За останні 3 роки 5 тисяч заарештовано, 5 тисяч злочинців, що займалися трафіком нелегалів, і моя адміністрація робить безпрецедентні кроки, аби зміцнити кордони. А в цій промові немає жодного зайвого слова, адже її текст кілька тижнів поспіль готувала у Білому домі величезна команда до 50 людей. Співробітники прес-служби, спічрайтери, співробітники Ради національної безпеки і найближчі радники президента. Саме тому всіх і цікавило. Ну а чи скаже Трамп з конгресової трибуни щонебудь про Росію і про Україну? У підсумку промова на годину 18 хвилин, але за цей час жодної згадки ані про Київ, ані про Москву, ані про окупований Донбас. З важливого, Трамп війну в Афганістані врешті пообіцяв закінчити та Мадуру у Венесуелі таки відсторонити.
Судорожна тиранія Мадура буде зім'ята та зруйнована. Послухавши Трампа, стає зрозуміло, як він тепер всю президентську кампанію будуватиме. Так само. Мінімум тем, які не цікавлять американців в глибинці, побільше емоційності і за голоси виборців-демократів він не боротиметься. Мобілізуватиме лише своїх. Шанс спробувати зшити країну, звертаючись до всіх американців і обережно обираючи теми, у Трампа був, але він йому точно не потрібен. Стратегія інша. Зрозумівши це, спікер Пелосі на останніх словах промови просто у всіх на очах нервово розірвала текст доповіді Трампа, а в кулуарах додала. Це ще був ввічливий вчинок, якщо брати до уваги альтернативні варіанти. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Я нагадаю, як завжди, рівно о 20-й на вас чекає випуск подробиць. Не пропустіть, а я чекатиму на вас завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.